Доброго дня! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Ліва сьогодні працює Веня Голубова. І далі коротко про головне. Військовослужбовці 36-ї бригади морської піхоти пройшли ходою та вшанували пам'ять загиблих побратимів. Сьогодні в Миколаївській ЗОШ номер 48 відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Анатолія Хроненка. У Миколаєві травмувалась пасажирка трамваю. Під час руху 28-річна жінка впала на спину. Що стало причиною цієї ситуації – далі у випуску. Сьогодні особовий склад 36-ї окремої бригади морської піхоти пройшов ходою від парку «Перемога» до меморіалу «Струни пам'яті», де відбувся мітинг. У такий спосіб військові відзначили повернення бригади з ротації до місця постійної дислокації та вшанували пам'ять загиблих товаришів по службі. Об 11-й військові 36-ї окремої бригади морської піхоти вирушили ходою проспектом Героїв України, потім Адміральською, до меморіалу «Струни пам'яті». За 40 хвилин вишукувались біля меморіалу. Для відкриття мітингу чекають керівництво області та міста. Рівно о 12-й починають. Особовий склад бригади вчора ввечері повернувся зі сходу країни. Ротація тривала 10 місяців. Боронили приморський напрямок. Виконував завдання в складі оперативно-тактичного угруповання Збройних сил України, об'єднаних сил. Взагалі, завдання виконали успішно. І з кожною ротацією бригада просувається вперед. Метр за метром, але воно йде. Бригада... Якщо казати про людей, то це ті самі мужні, впевнені в собі і в своїх силах, в вірності свого шляху патріоти, які виходили під бойовими прапорами з окупованого Криму. За цей час ми, звісно, провели певні заходи реформування, нарощування боєздатності. Ми отримали нову техніку, ми переозброїли танковий батальйон, ми доукомплектувалися молодими матросами, провели з ними всі заходи злагодження. І якщо оцінювати саме боєздатність, то бригада морської піхоти – одне з найбоєздатніших на сьогоднішній день військових формувань в Збройних силах України. Панахидою та хвилиною мовчання вшанували пам'ять загиблих під час бойових дій військовослужбовців бригади. Під час цієї ротації бригада втратила 7 військовослужбовців. Сьогодні під час проведення урочистих заходів ми віддали шану нашим героям і пригадали їх, пам'ять про них хвилиною мовчання. За роки війни бригада вже втратила більше 50 своїх військовослужбовців. Максим Полупанов – один з тих, хто повернувся вчора з ротації. Впевнений, що військові бригади з честю виконали завдання. Боєздатність підрозділу сьогодні порівнює з тим, що було в 2014-му, коли війна починалась. Все було зовсім по-другому. Зараз уже все було зовсім інакше. Зараз вже злагоджений військовий колектив. З задачею впорались, вважаю, відсотків на 200. Всі – від командирів до дезінфекторів лазні. Тобто всі виконували свої завдання і всі їх виконали. Звісно, найважче – втрачати своїх хлопців. Це найважче. А так, ми морська піхота, у нас все легко. Марія Савицька, Артем Болібов, телевізійні новини Миколаївщини. Сьогодні в Миколаївській загальноосвітній школі номер 48 відкрили меморіальну дошку на честь учасника антитерористичної операції Анатолія Хроненка. На лінійці – мама, тато, дружина, син загиблого Анатолія Хроненка та військовослужбовці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади. Право відкрити меморіальну дошку надали учням школи. Наша,
Анатолій Хроненко 20 років працював на підприємстві «Миколаївські газові мережі». У серпні 2014 року добровольцем був мобілізований до 79-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України. 28 вересня того ж року загинув. В БТРі. БТР їхав. У бронетранспортері. Бронетранспортер їхав в Донецький аеропорт, як нам сказали. Підбили. ДНК ми довго чекали. 3 місяці. ДНК довго чекали. 3 місяці. Меморіальну дошку встановили на школі, де навчався Анатолій Хроненко. Вікторія Андрушків, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора у Миколаєві травмувалась пасажирка трамваю. Під час руху 28-річна жінка впала на спину. Що стало причиною цієї ситуації, дізнавались наші кореспонденти. Саме на цьому перехресті вчора виникла аварійна ситуація. В бік проспекту Богоявленського рухався трамвай. Раптово назустріч йому виїхала автівка. Це сталося після того, як водій трамвая висадила пасажирів та транспорт поновив рух. З правого боку виїхав автомобіль на вулицю 9 Слобідська. Волга бежевого кольору. Значить, зі слів водія трамваю, не надавши переваги для руху трамваю, водій, аби уникнути зіткнення з даним автомобілем, застосувала гальмування. Пасажирка впала у салоні, значить, вагону. Після чого водій «Волги» залишив місце події. 28-річну пасажирку відвезли до лікарні швидкої медичної допомоги. Вона отримала травму спини. Стан її зараз стабільний, проте травма потребує деяких втручань, які ми плануємо її зробити для того, щоб в подальшому пацієнтка могла якнайшвидший термін піднятися на ноги і знову бути працездатною. Потрібно лікування, і лікування досить таке, яке по нашим нейрохірургічним міркам, воно серйозне, проте це все робиться в нейрохірургічному відділенні. Начальник відділу безпеки комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Вадим Тодоренко говорить, водій трамваю не винна у тому, що трапилось. Водій, якби дав перевагу нашому трамваю, то, звичайно, би цього всього можна було уникнути. Значить, дівчина і, значить, її чоловік, як він назвав себе, очевидці стверджують, що дівчина знаходилась стоячи в салоні, хоча було предостатньо місць сидячих, і при цьому не трималась за поручні. Обставини цієї події зараз з'ясовують правоохоронці. Проводяться слідчі дії. За вказаним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками частини 1 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І у Миколаєві з понеділка 29 жовтня стартує опалювальний сезон для медичних закладів, дитячих садків та шкіл міста. Але за заявами керівників цих установ. Це пов'язано з тим, що з 29 жовтня у школах починаються осінні канікули. Таке рішення було прийнято сьогодні під час позачергового засідання виконкому Миколаївської міськради. Проєкт рішення для початку опалювального сезону у житлах миколаївців також готовий. Дата залишається відкритою. І наступний випуск вже 19-й. Зустрінемось!